В Миколаєві закінчили ремонт магістрального тепловозу. На дотримання правил пожежної безпеки перевірили підприємців на площі Соборній. Добрий вечір, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. Цеху Миколаївського тепловозоремонтного заводу випустили, за словами директора підприємства В'ячеслава Сімченка, найбільший на пострадянському просторі магістральний тепловоз. Так виглядав тепловоз, коли його привезли до Миколаївського тепловозоремонтного заводу. Виконавчий директор Миколаївського тепловозоремонтного заводу Сергій Рой говорить, перш ніж керувати локомотивом, машиністам потрібно підвищити кваліфікацію. Цим тепловозом мало хто може управляти. Цим тепловозом мало хто може керувати, тому що навіть в керуванні тепловоза застосовані нові рішення, які дозволять мінімізувати вплив машиніста на керування. Всім машиністам, які будуть на цьому тепловозі, доведеться пройти курси підвищення кваліфікації на керування даним локомотивом. Сергій Гринків – один з тих, хто збирав тепловоз. Говорить, доводилося навіть ночувати на роботі, аби добитись такого результату. Встановлювали дизель на нього. Дизель-генератор бельгійський, компресорну установку, зробили шахту охолодження, повністю всі нові трубопроводи, пневматику, автоматику. Директор Миколаївського тепловозоремонтного заводу В'ячеслав Сімченко розповів, що тепловоз прийшов майже рік тому. Від нього залишився тільки дизайн і рама. Все інше переробили з урахуванням сучасних технологій. Те, що вийшло, можна назвати маленькою науково-технічною революцією. Ми дійсно довели, що Україна здатна не тільки купувати нове за кордоном, а здатна виконувати висококваліфіковані роботи на найвищому рівні. За підсумком, ми отримали локомотив, який відрізняється від стандартного тим, що він возитиме більше вантажів, і у нього буде економічніша витрата палива. Роботи тривали рік. Замовником виступило приватне акціонерне товариство «ArcelorMittal». Вартість В'ячеслав Сімченко не називає. Говорить, модернізація у кілька разів менша, ніж вартість нового тепловозу іноземного виробництва. Сьогодні-завтра локомотив відправлять замовнику. Працюватиме він на кар'єрі. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Рятувальники проінспектували святкове містечко на Соборній площі з метою забезпечення пожежної безпеки. Сьогодні тут відбудеться відкриття головної ялинки. Інспектори Державної служби надзвичайних ситуацій поспілкувалися із працівниками та утримувачами кіосків на наявність та відповідність нормам первинних засобів пожежогасіння у кожному з них. Інструктували стосовно вжиття першочергових дій в разі виникнення пожежі. З кожним підприємцем, який знаходиться в даному містечку, проведено інформаційну роз'яснену роботу, роздано в агітаційні листівки, також здійснено огляд первинних засобів пожежі. Яке знаходиться в кожному будиночку. Перевірено також електрогосподарство на кожному об'єкті та проведено роботу щодо дотримання правил пожежної безпеки на предмет використання відкритого вогню та електрогосподарства. Під час проведення огляду зауваження, які були виявлені, одразу сувалися на місці. Патрульні поліцейські у ролі помічників Святого Миколая. Правоохоронці відвідали три родини, які мають статуси малозабезпечених чи виховують дітей-сиріт, та вручили їм подарунки. Доброго дня! Доброго дня! Святого! Звісно! О, смотри, починає доставати. Здорово, які подарунки! Да. Это кому у нас? Давай посмотрим, кому это. Подожди, это Витеньке. Да. Это твое, зайка. Спасибо. Пожалуйста. Це родина Дерезюків. 31-річна Інга Дерезюк – мати чотирьох дітей. Найменшій донечці Єві – 5 місяців. Старший син – 7-річний Кирило – у школі. Подарунки приймають молодші брат та сестра Віктор та Кіра. Я їй дам от цю ігрушку, це я сні. Це я їй дам. Я ту ігрушку, це і мені, я з нею буду грати. Вона моя сестричка. Мені коли позвонили, то я навіть не повірила в те, що таке може бути. Що поліція розвозить дітлахам подарунки. У мене таке вперше.
Ми, у нас сім'я дружня. Ми з чоловіком не ругаємося. Діти полюбляємо дітей, діти нас полюбляють. Звичайно, не слухаються, можуть і по жопі отримати, ну це вже таке. А так, все добре. Звісно, живемо бідненько, але дружно. Акції патрульні влаштовують другий рік поспіль. Ми в цьому році вирішили підійти трішки з іншим підходом. Ми почали спілкуватися з дітьми і перед тим, як прийти до них, ми запитували у них, які саме вони подарунки хочуть отримувати на День Святого Миколая. І вони були дуже задоволені не тільки лише від подарунки, а коли отримує те, що він давно хотів отримати, але за певних життєвих обставин йому не могли це купити. Наступна родина Молдовану. Бабуся Галина Андріївна протягом 10 років самостійно виховує онука Андрія. Хлопець колекціонує ляльки. Мріє стати стилістом, тому тренується на них робити зачіски. У подарунок від патрульних отримав те, що загадав на День Святого Миколая. Monster High – це кукли, які навчають бути добрими і, не знаю, вони гарні. Ось ця конкретно тобі подобається? Так. Так волоси, як там у неї? Волосся гарне, наряд гарний. Андрій запропонував зробити зачіску патрульній Юлії Рябокінь. Я думаю, що вдалося у нас дуже чудово, так? Мені подобається зачіска, я люблю взагалі, коли мені щось якісь роблять зачіски, коли порпаються в моєму волосі. Не було боляче, він то дуже обережно все робив, ну мені дуже сподобалось. Отримав подарунок 13-річний Ілля Грушин. Хлопця виховує бабуся. Підліток захоплюється комп'ютерними іграми, планує займатися кіберспортом. Поліцейські подарували йому портативну колонку. Це вперше таке. Дуже несподівано. Подарунки придбало коштом управління патрульної поліції, витратило близько 10 тисяч гривень. Поліцейські планують протягом новорічних свят відвідати ще 15 родин. Кожна дитина з них потребує свято саме в цей день. І коли вони отримують ті свої подарунки і посміхаються, і кожен з них тягне ручку і говорить тобі дякую, це саме приємніше, що може бути взагалі. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. В костюмах ельфів, Мікі Мауса, принцеси Ельзи та інших казкових персонажів завітали сьогодні волонтери до дитячого відділення Миколаївської обласної офтальмологічної лікарні. За задумом каскарів, мішок із подарунками для дітлахів заморозили. Виправити це допомагали пацієнти дитячого відділення своєю участю у конкурсах. П'ятикласниця Єлизавета Москаленко – пацієнтка дитячого відділення. Дівчинка говорить, знає, хто такий Святий Миколай. Я в нього вірю і думаю, що саме він приносить подарунки дітям. Мені воно дуже сподобалось. Хоча не вперше на заходах на День Святого Миколая, але цей для мене дуже особливий. Я в захваті. Єлизавета Москаленко підготувала музичний подарунок. Казки у День Святого Миколая у дитячому відділенні офтальмологічної лікарні 10-й рік поспіль влаштовують вожаті і діти дитячого табору «Дельфін». Колись давно до нас прийшла ідея прийти на Новий рік до тих дітей, які лежають у лікарні, у яких, на жаль, немає такого свята, як у дітей вдома. І ми прийшли колись дуже-дуже давно в офтальмологічну клініку. Нас тут так радо прийняли, що ми кожен рік починаємо свої новорічні свята саме тут. Якщо я не ошибаюсь, напевно, вже... Якщо я не помиляюсь, напевно, близько 10 років. Ми підтримуємо цю добру традицію на День Святого Миколая. До нас приходять наші друзі. Це дитячий табір «Дельфін» і влаштовують надзвичайно класне свято. Це відділення воно не просто лікує і вирішує проблему дітей із зором. Це відділення для багатьох стало добрим своїм рідним домом. Діти із допомогою казкових героїв змогли розморозити мішок, потанцювали із Дідом Морозом та отримали подарунки. Ми – новорічні ельфи, помічники Діда Мороза. Але сталася така ситуація, що я натиснула кнопку сигналізації і мішок заморозився. Але за допомогою наших друзів, тобто дітей, ми мішок розморозили і всі отримали свої новорічні подарунки. Так, і ми вам бажаємо також отримати свої новорічні подарунки і бажаємо вам веселих новорічних свят. Не забувайте мріяти, тому що мрії обов'язково здійснюються.
Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. Завтра у баскетбольній суперлізі «Парі Матч» відбудеться південне дербі. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» прийматиме Одесу. У сезоні 2019-2020 команди вже зустрічалися. 31 жовтня у Одесі перемогли господарі 74-73. У турнірній таблиці обидві команди перебувають у зоні плей-офф. В активі Одеси 7 перемог і 6 поразок. Команда Олега Юшкіна на четвертій позиції. Корабели з 12 матчів виграли 4 і посідають 7 місце. У останніх 5 зустрічах одесити здобули 4 перемоги, в тому числі 14 грудня у протистоянні з поточним лідером чемпіонату «Прометеєм». Позитивний баланс у 5-матчовому відрізку мають і підопічні Віталія Чернія – 3 перемоги і 2 поразки. Але остання гра проти Дніпра завершилась не на користь команди з півдня. Дербі Миколаєва і Одеси відбудеться на паркеті спорткомплексу «Надія», стартовий свисток арбітра о 19:00. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв. Поки це всі новини, більше інформації дізнавайтесь о 19:00. Побачимось.